1 квітня в Одесі відбудуться матчі бронзової та золотої серії у першій лізі чемпіонату України з футзалу. За 3-4 місця позмагаються одеський епіцентр «К «Авангард» і столичний епіцентр «К-3». Після того, як у парі будівельників визначиться бронзовий призер, на паркет одеського спорткомплексу «СКА» вийде номінальний господар майданчику – футзальний клуб «Делівері». Їм протистоятимуть сумські політехівці. Нагадаю, півфінальній серії футзальний клуб «СумДУ» двічі переміг одеський епіцентр «К «Авангард». У домашньому матчі студенти перемогли 3-1, у виїзному перемогли 6-2.